дуже багато питань до дівчат, тому що так не можна грати. Що по грі хочу сказати, забили швидкий гол, то, що ми хотіли, дівчатам робили таку настанову на гру. Я дуже вдячна дівчатам за самооддачу. Футбольний клуб «Колос Ковалівка» з кращої сторони виходить в Лігу чемпіонів. Це моя мрія, щоб «Колос Ковалівка» був в Лігі чемпіонів. Вона здійснилася. Ну, не перша команда, не чоловіки, але ми «Колос Ковалівка» в Лізі чемпіонів. Тому я дуже вдячний дівчатам за таку самовіддачу. І я дуже радий, що ми стали срібними призерами чемпіонату України і будемо намагатися стати чемпіоном. Ковалівка! Відпочивайте, готовимося і до зустрічі. Зробіть мені шоколад. В новому сезоні.